Друга пополудні на годиннику. Телевізійні новини Миколаївщини в ефірі телеканалу «Миколаїв». В студії працює Володимир Лисюк. День добрий. День державного прапора відзначають сьогодні в Україні. Ранок у кожному місті чи селі розпочався з урочистого підняття стяга, а всі бажаючі долучились до флешмобу «Прапор у вікні». У Миколаєві, попри невеликий дощик, на перехресті вулиць Адміральської та Соборної людно чекають. Майорять державні прапори і нарешті вносять найбільший. За військовими учасники бойових дій йдуть діти. На сьогоднішній день ми як ніколи осознали важливість такого поняття, як патріотичне виховання. І я вам скажу, що в патріотичному вихованні одна з найголовніших составляючих є виховання уваження до державним символам. І одним із найголовніших символів, найголовнішим, являється державний флаг. Під звуки гімну України державний прапор підіймають на головному флагштоку Миколаєва. Честь підняти прапор надано бойовим офіцерам, учасникам бойових дій на сході країни. Державний прапор наш – це не тільки символ нашої держави, це символ віри, свободи та перемоги нашого народу. Це символ віри та перемоги наших спортсменів, які прославляють нашу державу. Це символ віри та перемоги наших героїв-воїнів, які захищають нашу державу. Ще одна традиція давно вже закріпилась за святкуванням Дня прапора – вручення паспортів тим молодим громадянам України, яким цього дня виповнило 16 років. Разом з цим важливим документом їм вручають і державний прапор. Кожен з них зараз серйозний, соромиться говорити на камеру, хвилювалась перед цією подією, розуміють, що з отриманням паспорту і відповідальність більша. Это было для меня такой честью. Я очень сильно волновалась, я была очень рада. Ведь это же паспорт, единственная вещь, которая вручается, после которой ты становишься взрослым. Это и грустно, и весело одновременно. Ще один подарунок отримали миколаївці до Дня державного прапору – квітковий прапор. Клумбу розбили на місці, де колись стояв монумент Володимиру Леніну. 1800 кущів петуні і стільки жовтих чорнобриців склали цей прапор, який вже став популярним городян. Тут із задоволенням фотографуються. Для цього навіть виділили місце для селфі. Олена Міщенко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших тем. Майже на 50% від потреби на сьогодні виконується замовлення для районів нашої області на шкільні автобуси. Тендерна процедура здійснюється через сайт Держзакупівель. Про соціальну обласну програму «Освіта» – далі. Так, як і по всій Україні, більшості областей на Миколаївщині діє соціально-обласна програма «Освіта». В ній передбачений розділ придбання шкільних автобусів для того, щоб забезпечити якісний навчально-виховний процес. Сьогодні йде процес оптимізації, реорганізації навчальних закладів, пониження залишається фінансуватися з 1 вересня школи початкові обов'язково і 1-2 ступеня або 1-3 ступенів там, де 25 і більше дітей. І для того, щоб батьки не турбувалися і були переконані в тому, що діти доставляються безпечно до нового навчального закладу. В області заплановано 19 мільйонів гривень на придбання шкільних автобусів в цьому навчальному році. І 19 мільйонів 200 тисяч виділено за рахунок державної субвенції. Придбано вже 16 харківських мрій, які чекають в районах. В серпні закупили ще 11 автобусів, також українського виробника з Черкас. Це, перш за все, безпека дітей, комфортне перевезення. В кожному шкільному автобусі є два виходи, місця для супроводжуючих осіб під час перевезення дітей. Є паски безпеки для кожної дитини, розраховані санітарні норми, є вогнегасники, дзеркала для водія, щоб бачити весь салон, місця для збереження портфелів. Додаткова обласна державна адміністрація та обласна рада планує забезпечити закупівлю ще 3 автобусів до кінця навчального року. Наталя Приходько, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Із робочим візитом у Миколаївській області побувала голова Державної казначейської служби України Тетяна Слюз. Вона зустрілась з колективом управління та привітала колег з Днем Незалежності.
Поточна ситуація в бюджетному законодавстві, казначейському обслуговуванні та подальші перспективи, яких слід очікувати. Про це і не тільки йшлося на нараді з головою Державної казначейської служби. Незбалансованість пенсійного фонду і тіньова економіка – це проблеми, котрі на сьогодні не є вирішеними. За словами Тетяни Слюс, динаміка одного працюючого і одного пенсіонера, на жаль, невтішна. Разом з тим, головний казначей України висловила оптимістичні очікування на майбутнє. Тому саме органи казначейства відіграли дуже велику роль у встановленні розвитку нашої держави. Нам цього року було 21 рік центральному апарату. Районам цього року і присутні тут районі наші і міське казначейство вам було 20 років. Обласному казначейству 20 років було у грудні минулого року. Тому дозвольте щиро від себе, від колегії Державної казначейської служби України, по-перше, всім подякувати за роботу. Під час наради говорилося і про законодавчі новації у порядку оприлюднення інформації про використання публічних коштів. Я думаю, слова від першої особи нашої служби будуть поштовхом до наших, до нової роботи, до нових досягнень, до гарного настрою, щоб ми ювілей 25-річчя незалежності нашої країни зустріли новими успіхами, новими бажаннями і здійсненням усіх мрій. До Дня Незалежності ровесників країни миколаївських казначеїв нагородили вітальними листами та квітами. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. В рамках заходів до 25-річчя Незалежності України та 400-річчя друкованого книговидання у Вірменії спілка вірмен України Миколаївської області презентувала збірку творів Ованеса Туманяна «Крапля меду» у вільних переказах Наталії Ткаченко. Подробиці далі у сюжеті. Відзначити народження книги вірменського поета-класика Ованеса Туманяна «Крапля меду» у вільному перекладі Наталії Ткаченко прийшли представники вірменської діаспори Миколаєва, літературні діячі, представники національно-культурних товариств області та громадськість міста. Сама перекладач зізнається, що балади вірменського автора вона перекладала з російської на українську. Але під час роботи у неї виникло бажання вивчити вірменську мову та прочитати їх в оригіналі. Настільки теми сучасні, актуальні, ці балади написані наприкінці 19-го сторіччя і деякі на початку 20-го. Але теми настільки сучасні, це проблеми війни і миру, це проблеми добра і зла, любові до свого рідного краю. І така балада, де така головна думка в заголовку «Нічого не вічно на землі». Над ілюстраціями та художнім оформленням збірки працювала молода миколаївська художниця Світлана Чебанова, роботу якої зробили видання ще більш колоритним. Взяла почитати, поняла, що внутрі в цих произведеннях заложено дуже багато біблійського матеріалу, біблійські фрази переписані. І мене це зацепило, і я поняла, що я буду це робити. Я согласилась. В ході презентації солістка Миколаївського академічного українського театру драми та музичної комедії Олена Галушко виконала пісню «Ветеречку вітре». За основу пісні взято музику чоловіка Наталії, композитора Петра Ткаченко. Слова Наталії Ткаченко. Віолетта Артюнян, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Далі про спорт. У Миколаєві нагородили учасників щорічної регати на кубок імені Юрія Івановича Макарова. Традиційно триденні змагання присвятили Дню Незалежності України. В цьому році регата на кубок Юрія Макарова ювілейна. Вже 15 юні яхтсмени змагалися вправності під вітрилами на воді. Щоправда, цього року під час регати був повний штиль, тож активні перегони тривали замість трьох лише день. Победив? Ну, как сказать? Не сильно. Ветер был такой, который мне очень подходил. Такой и не сильный, и не слабый, такой средний. Одни из самых важных соревнований в Николаеве – Кубок Макарова. Всегда на этих соревнованиях идет очень жесткая борьба между всеми классами яхт, особенно в классе «Оптимист», потому что там разыгрывается кубок. Вітрильна регата на кубок імені Юрія Макарова була заснована в 2002 році на честь знаменитого суднобудівника. Під його керівництвом на ЧСЗ було побудовано понад 500 цивільних, рибопромислових, науково-дослідних судів, військових кораблів. Також Юрій Іванович був великим шанувальником яхтеного спорту.
Яхт клуб для него это было и сердце, и разум, потому что он считал, что яхтенный спорт – это спорт высокоинтеллигентных, высокоэрудированных людей, потому что море, как он всегда говорил, не терпит разгильдяйства. Это заслуженный человек, который воспитал не одно поколение. Да, я вам скажу, что и воспитал меня. Воспитал меня, директора завода, воспитал просто обыкновенного тренера, в первую очередь тренера, а потом уже директора. Щороку кількість учасників змагань збільшується. Цього разу в регаті брали участь 80 екіпажів. Відбулось три гонки за маршрутом Миколаїв-Очаків-Тендрівська коса-Миколаїв. Ми сьогодні нагороджували переможців і призерів. Змагання пройшли, ну і завжди в змаганнях є переможені і є переможці. Але я думаю, що в цих змаганнях переможених не було, лише переможці. Это доступно всем. Все, если кто-то считает, что он это не может, что это сильно тяжело, что это сильно страшно, пускай приходят и попробуют. Переможці регати отримали кубки та грамоти, а також подарунки від спонсорів змагань. Наталія Якобсон, Олександр Гордієнко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І наразі це вся інформація. Зустрінемось о 19:00. Обов'язково дочекайтесь, новин буде більше.